Дощ іде, ми гуляємо. Мама слідкує за Ромою, а Рома спить. Да? Приоділи його тепленько. Шапочка, кофточка, капці. Два зонти. Нічого не чутно, мабуть. Два зонти. Я в дощовику. І гуляємо. Гуляємо. Тільки до сюди дійшли і все. І тут по цій доріжці по сухій. Все по сендах. Поки там машини їздять. Ладно, стоим, будем мать далее природой.